Слава Україні! Доброго вечора, шановні учасники! Мене звати Наталія Доля, я представник ITI-секції «Україна». Я рада вас вітати на нашому вебінарі в рамках проєкту «Education must go on». Хочу нагадати, що зараз в рамках цього проєкту відвідування вебінарів є повністю безкоштовним, тому пропоную вам ділитися нашими посиланнями з вашими колегами, студентами, з інтернами, ті, хто зараз не має можливості навчатися, але хоче тримати руку на пульсі в області імплантології, стоматології. Діліться, будь ласка, цими посиланнями, і ми будемо раді бачити вас на наших вебінарах. А слідкувати за останніми подіями, які відбуваються в ITI-секції «Україна», ви можете за сторінками в соціальних мережах – Facebook та Instagram, сторінка ITI Ukraine. Тому запрошуємо вас. А сьогодні рада привітати нашого спікера, лікаря-стоматолога-хірурга, парадонтолога, імплантолога, співзасновника Української академії парадонтології, викладача школи практичної парадонтології, засновника і головного лікаря Обухівський Dental Clinic, ITI Fellow. Зустрічайте, Юрій Обухівський. Добрий вечір, шановні друзі. Доброго вечора. Слава Україні, героям слава! Ось. Сьогодні, на жаль, ми живемо в такий складний час для нас, але ті випробування ми повинні пройти і показати всьому світові, хто ми є і на що ми здатні. Так, дякую, Юрій. Учасники зараз приєднуються, і я хочу декілька організаційних моментів підказати, що ми будемо вдячні вам за ваші запитання. Просимо їх писати в Q&A, щоб ми їх не втратили. А зараз в чаті я вас прошу, щоб ви написали, чи добре нас чути, чи нас видно, чи все добре, чи все гаразд. Можете написати, звідки ви до нас приєдналися, з якого ви міста, як зараз ваші справи. Так, дякуємо. Доброго вечора. Дякую. Так, і сьогодні тема нашого вебінару – це переімплантитний мукозит і переімплантит. Причини виникнення, клінічні прояви переімплантитної інфекції, шляхи попередження і методи лікування. Тому, Юрій Володимирович, я вас запрошую. Дякую за представлення. Шановні колеги, з правої сторони у всіх слайдах будуть посилання, які будуть давати вам можливість переходити по тій літературі, яка буде переглядатися в даній лекції. Прошу фотографувати, можливо, робити скріни. Ви після того зможете перечитати більш детальніше всі літературні дані, які сьогодні будуть в мене в лекції. Сьогодні досить складний час, у всіх порушилися плани, і всі наші пацієнти, в яких були встановлені дентальні імплантати, очевидно, не мають можливості відвідувати стоматологів. І є великий ризик того, що так чи інакше, швидше всього, питання переімплантиту, переімплантного мукозиту буде дуже актуальним. Тому сьогодні будемо говорити про проблеми, які можуть виникати навколо дентальних імплантатів. Ось, першочергово хотів би розказати про короткий протокол, який виконується в нашій клініці, і фактично він пов'язаний з тим, що ми в нашій клініці проводимо детальне обстеження всіх наших пацієнтів. І це обстеження нам дозволяє контролювати всі процеси, які проходять. Так, як мені виключити? Так. О, так буде краще. Так, до речі, всім буде видно, що робиться на цьому. Відповідно, якщо ми говоримо про результат лікування, то ми сьогодні приймаємо участь у лікуванні. Якщо ви подивитеся з лівої сторони, можете побачити, що у лікуванні приймають участь пацієнт, лікар, клініка
ну і відповідно матеріали, які дозволяють нам виконувати ту чи іншу маніпуляцію. І якщо поставити запитання, хто ж фактично тут головний, то насправді головний у нас лікар. І насправді лікар вибирає тактику, вибирає стратегію, вибирає ті матеріали і в кінцевому результаті несе відповідальність за результат лікування. Тому на сьогоднішній день ми повинні бути пильними і приймати лише тільки такі протоколи, які дозволять прогнозовано очікувати результат нашого лікування. Якщо ж ми подивимося на профілактику, то профілактика повинна розглядатися у всіх етапах, які ми з вами будемо проводити під час імплантації. Зокрема, профілактика і догляд за ротовою порожниною, за здоров'ям організму перед імплантацією, під час хірургічного лікування, в фазі інтеграції імплантатів і після встановлення супраструктури. Тут ще також треба проговорити про те, що на цьому профілактика не закінчується. Чому? Тому що після фіксації супраструктури, після фіксації коронки, ми за кожним пацієнтом повинні доглядати, спостерігати за тканинами, які можуть в певний період часу змінюватися впродовж життя. В нашій клініці передбачається такий протокол, який передбачає первинну діагностику і планування. Тобто на цьому етапі ми дивимося, проводимо, знімаємо діагностичні дані ротової порожнини і фактично це все занотовуємо. Це все триває протягом короткого періоду часу, визначаємо зуби, які є перспективними і неперспективними, і фактично в кінцевому результаті обговорюємо наш план з пацієнтом, погоджуємо і починаємо лікування. На цьому етапі ми проводимо фотографування. Фотографування, як ви бачите, в різних проекціях. Фотографуємо повністю обличчя у посмішці, без посмішки, в різних ракурсах, для того, щоб розуміти, як пацієнт виглядає, яке співвідношення естетичних всіх параметрів. Ось, це все занотовуємо. Систематизуємо, обов'язково робимо одонтопародонтограму, обов'язково робимо ортопантомографію. І на цій ортопантомографії ми можемо вже говорити про деякі варіанти лікування, про стратегічно якісь зуби, які треба видаляти, або, можливо, ділянки, які потребують додаткового лікування. Комп'ютерна томографія нам дозволяє подивитися більш детальніше, особливо на ділянки, в яких є періопроблеми. Зокрема, ви можете зауважити, що в нас є зуб, ось він, корінь, і навколо цього зуба вже йде просвітлення рентгенологічного малюнку, про що може свідчити, що тут є парадонтальні проблеми. Зокрема, також ми робимо фотографію внутріротову. І на цій внутріротовій фотографії ми можемо вже оцінити білу і червону естетику. Можемо побачити, де зуби є, мають ураження твердих тканин зубів, як вони розташовуються. Можемо подивитися на ткан, на колір м'яких тканин. Можемо подивитися також про наявність, відсутність нальоту і продемонструвати це пацієнтові, проговорити про реальні можливі гігієнічні заходи, які потрібно робити даному пацієнтові. На цьому етапі ми робимо дослідження, поверхневе, тобто базовий пародонтальний скринінг, який на цьому етапі дозволяє пацієнтові вже розказати, чи є проблеми, чи немає. Це дослідження може робити будь-який спеціаліст нашої клініки, відповідно, займає він дуже швидко, 5 хвилин, для цього потрібно зонд, 5 хвилин, і лікар-стоматолог, який зможе після оцінки цього скринінгу проговорити пацієнтові, який стан здоров'я навколо зубів, якщо в нього є імплантати, навколо імплантатів. При наявності певних змін, тобто при наявності нальоту, при наявності ураження парадонту, ми рекомендуємо пацієнтові детально зробити оцінку, зробити парадонтальну карту, на якій вже більш детальніше буде видно по кожному зубу, де є проблеми і де немає. Відповідно, виконавши цю діагностику, ми маємо
таку карту, яка дозволить вивчити кілька факторів, які нас цікавлять. Зокрема, наявність, відсутність нальоту, наявність глибини зондування, наявність, відсутність кровоточивості під час зондування, наявність рецесії, наявність, відсутність зубів. Сумуючи це все, ми можемо з вами чітко побачити і зрозуміти, яка ж кількість зубних відкладень, де є секстанти, можливо, конкретно якісь ділянки зубів, де є ураження парадонту, і вони потребують конкретного лікування. Відповідно, якщо ми з вами сьогодні говоримо про імплантологію, про дентальну імплантацію, ми чітко повинні розуміти, з якими ризиками можемо стикнутися, коли ми будемо пацієнтові пропонувати методику дентальної імплантації. Зокрема, в нас є 8 факторів, які на сьогоднішній день дозволяють нам вивчити ситуацію і в тій чи іншій мірі вплинути на ті фактори, щоб у нас імплантація була максимально прогнозована. Зокрема, ми вивчаємо стан здоров'я тканин навколо зубів. Навколо зубів, тобто тканини парадонту, відповідно, ми оцінюємо ризики, визначаємо відсоток ділянок, де є кровоточивість. Вивчаємо ділянки, де в нас є зондування більше 5 мм. Також вивчаємо втрату кісткової тканин парадонту в залежності від віку. Оцінюємо схильність даного пацієнта до парадонтиту. Зокрема, пропонуємо підтримуючу терапію. І, зокрема, зверніть, будь ласка, увагу на пункт 7 і пункт 8, який на сьогоднішній день ми не враховували. Тобто література не описувала жодних даних, що ми повинні з вами вивчити відстань від реставраційного краю протеза з опорою на імплантата до кістки. Крім того, ми також повинні врахувати всі фактори, які можуть бути пов'язані з протезуванням на імплантатах. І на цьому етапі ми з вами визначаємо передлікувальний прогноз кожного зуба. Відповідно, зуб може мати надійний, сумнівний або безнадійний прогноз. Відповідно, на цьому етапі ми пропонуємо даному пацієнтові провести те чи інше лікування з урахуванням того, що якщо ми говоримо про сумнівні зуби, то вони можуть перейти або в надійний прогноз, або безнадійний. І узгоджуємо це з пацієнтом. Відповідно, беручи до уваги нашого пацієнта, якого ми вже почали обстежувати, ми бачимо, що в нього є дуже великі проблеми з гігієною. Одонтопародонтограма показує те, що у даного пацієнта і всі клінічні діагностики показують, що у даного пацієнта є зуби, які потрібно видаляти, є зуби, які повинні бути консервативно проліковані. Якщо консервативне лікування не дасть результату, тоді в даному пацієнту будуть пропонуватися хірургічні методики, які дозволять спасти зуб і дати можливість користуватися ним впродовж наступного часу. В даній ситуації ми провели чистку поліровку коренів, cleaning root planning, і видалили зуби, які є безнадійні. Ви можете бачити, наскільки зубний камінь агресивний і дійшов практично до верхівки кореня зуба. Після консервативної фази лікування ми проводимо оцінювання. Зокрема, використовуємо додаткові методи лікування, плазмотерапія і ініціюємо пацієнта до підтримки здоров'я тканин навколо зубів. Зокрема, проводиться чистка зубів певними засобами, проговорюється про додаткові методи чистки за допомогою інтрадентальних йоршиків. І використовуючи правильну техніку, пацієнт може на даний момент вже підтримувати здоров'я тих тканин впродовж наступного свого життя. Якщо ж ми будемо говорити про імплантацію, то першочергово винайшли такий феномен під назвою остеоінтеграція. І фактично, що ж таке остеоінтеграція? Це є особливий вид процесу загоєння кістки і неушкоджений навколоімплантний бар'єр відіграє важливу роль у захисті альвеолярної кістки від бактеріальної інвазії в ротовій порожнині. Проте, якщо ми з вами говоримо про тканини навколо зуба і навколо імплантата, вони дещо відрізняються. Зокрема, ми зможемо зауважити, що в ділянці імплантату в нас зондування буде дещо глибше.
Сполучно-тканинне прикріплення навколо імплантату буде значно слабше. Відповідно, за рахунок певних факторів запалення, яке буде виникати навколо імплантату, воно буде прогресувати значно швидше, і воно буде значно, ті тканини будуть значно вразливіші до скупчення бактерій, оскільки не буде такої характеристики тканин, які є навколо зубів. Відповідно, на цьому етапі ми з вами повинні будемо спланувати позиціонування імплантату в таких тканинах, які би мали повністю якісні і кількісні характеристики. Зокрема, до тих тканин можуть відноситися м'які тканини, до м'яких тканин ми розглядаємо характеристику кератинізованих, некератинізованих ясен, товщину м'яких тканин і зверніть, будь ласка, увагу, висоту супракристальних тканин, які будуть говорити на користь того, що чим вони будуть товстіші і якісніші, тим бар'єр буде значно кращий, чим якщо б вони були маленькі. Крім того, ми з вами повинні розбирати кісткову тканину, тобто кісткову тканину альвеолярного паростку, ну і товщину переімплантної кістки, яка буде дозволяти тим тканинам гарно кровопостачатися і гарно отримувати імплантат в майбутньому. Також ми можемо з вами звернутися до літератури, яка покаже нам, яка ж різниця велика між комплексом, який знаходиться навколо зуба, і навколо імплантату. Ви можете за цим посиланням більш детальніше ознайомитися, але оскільки сьогодні не так багато часу, будемо рухатись далі. На цьому етапі ми з вами повинні розуміти, що сьогодні є дуже багато імплантатів. Зокрема, це є імплантати, які складаються з двох частин, зокрема, імплантат і абатмент. Також імплантати, які мають різні поверхні, різні форми. Зокрема, можете побачити всередині цієї лінійки імплантат, який має активну поверхню на кінчику самого імплантата в ділянці верхньої половини, цей імплантат має тільки механічну обробку. З правої сторони ви побачите імплантати, які встановлюються в рівень слизовою, і фактично, маючи в озброєнні різні типи імплантата, ми повинні з вами розуміти, в тому чи іншому випадку ми будемо використовувати той чи інший імплантат. Якщо ж ми звернемося до літератури, то ми з вами побачимо, що діагностувати здоров'я тканин навколо імплантатів, один з методів є зондування. І це зондування дозволяє, поєднуючи з візуальним оглядом, говорити про ті чи інші характеристики навколо тих чи інших імплантатів не тільки на даний момент, але і в динаміці. Відповідно, маючи дентальні імплантати, ми повинні розуміти, коли ж ми можемо проводити це зондування. Оскільки, якщо ми встановимо імплантат і встановимо супраструктуру, то ми повинні з вами має пройти певний період часу, який дозволить утворитися цьому супракристальному комплексу. Відповідно, на це потрібно 14 днів, після чого ми з вами можемо повноцінно проводити діагностику, не переживаючи, що ми з вами будемо пошкоджувати тканини навколо цього абатменту чи навколо полірованої шийки імплантату. Бо зверніть, будь ласка, увагу, що приблизно на 14-й день був очевидний короткий епітеліальне прикріплення, який був утворений клітинними поділами базальних клітин. Відповідно, через 14 днів після встановлення супраструктури ми з вами можемо проводити зондування. Проте зондування буде абсолютно різне в ділянці зубів, в ділянці імплантатів з полірованою шийкою і в ділянці імплантатів, які встановлюються в рівень з кістковою тканиною чи субкристальною. Зверніть, будь ласка, увагу на правий малюнок. На правому малюнку в нас зонд буде зупинятися в межах епітеліального прикріплення, і зондування в ділянці зубу буде значно корональніше, чим в ділянці імплантату. Проте, якщо ми розглядаємо імплантат, який буде встановлений
bone level або tissue level, то зондування буде однакове, проте супракристальне перекріплення в ділянці імплантату з полірованою шийкою буде знаходитися в ділянці полірованої шийки. Супракристальне прикріплення в ділянці імплантату, який буде встановлений bone level, буде знаходитись не в ділянці імплантату, а в ділянці абатменту. І це дуже важливо нам враховувати, тому що якщо ми з вами будемо розглядати імплантати з полірованою шийкою, будь-яке зняття тої конструкції не буде порушувати ось цього комплексу, який для нас дуже важливий, і не буде розривати це з'єднання, яке в майбутньому після розривання може призводити до апікального зміщення просування ротового епітелію. Відповідно, клінічне зондування навколо остеоінтегрованих імплантатів не має шкідливого впливу на ущільнення м'яких тканин і, отже, не може спричинити небезпеки довговічності внутрішніх імплантатів. І, відповідно, якщо ми дивимося на відновлення тих структур після зондування, то воно починає відбуватися вже через 5 днів. Крім того, якщо ми з вами будемо говорити про зондування пластиковим чи металевим зондом, на сьогоднішній день має невелику перевагу пластикові зонди, оскільки вони трошечки делікатніші. Проте металеві зонди теж дозволяють повноцінно зондувати і абсолютно вони не шкодять для переімплантних тканин. Коли ми з вами зондуємо, ми повинні зондувати в таких ділянках, куди буде заходити цей зонд. Тому всі майбутні реставрації, які ви будете виготовляти разом з зубним техніком, з ортопедом, повинні мати повноцінний доступ для того, щоб ті тканини ми могли вивчати. Бо якщо в нас буде замкнутий простір і не буде дозволяти проникати зонду в цю ділянку, то ми ніколи з вами не зможемо сказати, наскільки ті тканини якісні і здорові. Крім того, це буде додатковим фактором, який буде призводити до накопичення там нальоту, як наслідок запалення. Тепер, колеги, я би хотів звернути увагу на правильність зондування. Оскільки коли ми зондуємо, то ми зондуємо в здоровому стані сполучно-тканинне прикріплення цього супракристального комплексу. І якщо ви подивитеся на малюнку зліва вверху, то ви можете побачити, коли зондування проходить, то ми з вами занотовуємо величину і заносимо її в цю одонтопародонтограму. Якщо в нас йде запалення, яке супроводжується набряком м'яких тканин, у нас зондування, зверніть, будь ласка, увагу, буде практично на тому самому рівні, перепрошую, на якому ми бачили у здоровому стані. Проте за рахунок створення хибної кишені у нас параметри будуть збільшуватися. І ми повинні чітко розуміти, чи ті параметри збільшилися вже після того, як ми зафіксували коронку, чи, можливо, вони виникли внаслідок запального якогось фактору. Чому? Тому що запалення навколо імплантатів дуже швидко прогресує апікальніше. Відповідно, несе за собою втрату кісткового компоненту і, як наслідок, неможливість відновлення регенеративними методиками, такі, які ми маємо можливості в ділянці зубів при лікуванні парадонтиту. Відповідно, якщо ми зупиняємо тими чи іншими методиками це запалення, то ми з вами вже повинні відзначити це на одонтопародонтограмі і відзначити, де в нас знаходиться активна поверхня імплантату, як ви ось тут бачите, з розташуванням кісткового малюнку. Тому це ми можемо паралельно разом з рентгенографією, яку ми теж час від часу повинні зробити. Відповідно, якщо ми це відмічаємо на одонтопародонтограмі, то з лівої сторони ви бачите псевдокишеню, і активна поверхня імплантату розташовується виключно в кістковій тканині. Це нам дозволяє на цьому етапі сказати, що в даній ситуації є певна борістка певної величини, в даній ситуації у нас є 3 мм, і переімплантні тканини здорові. Якщо ж ми перейдемо на праву прозірку, то ми можемо побачити, що кісткова тканина збережена, і вона збережена на рівні активної поверхні імплантату, проте в нас величина
цієї борістки переімплантної збільшилась. Відповідно, якщо ми з вами через певний період часу зондуємо і виявляємо більшу величину, то ми цю величину повинні вказати, тобто це створення штучне, яке було зроблене нами, воно збільшилось за рахунок набряку цієї сльозової. Не за рахунок втрати кісткової тканини, а за рахунок набряку. І якщо ми цю діагностику зробимо, скажімо, після 14-го дня, після 14-го дня після фіксації супраструктури, то ми будемо чітко розуміти, що це запалення чи зміна проходить в межах самих м'яких тканин. Якщо ж це проходить в ділянці імплантатів і порушується з запаленням кісткова тканина, то, очевидно, ми величину втрату кісткової тканини повинні відраховувати від місця, де була розташована активна поверхня імплантату. Відповідно, після лікування того чи іншого, у нас ми чітко можемо казати, що в нас в даній ситуації є оголена активна поверхня імплантату, яка буде потребувати дуже детального спостереження і підтримки, оскільки ця поверхня буде шершава і на ній будуть накопичуватися нальот значно швидше, ніж на полірованій шийці. Відповідно, якщо ми говоримо про дослідження переімплантних тканин, то ми повинні розуміти, який у нас імплант, якого дизайну, і де ми зондуємо, на якій величині, на якій глибині ми зупиняємося. При наявності імплантата з полірованої шийки, чи, скажімо, якщо у нас імплантат встановлений bone level, субкристально, то та сама величина теж повинна коментуватися відповідно рентгенівського знімку. Тепер, якщо ж ми звернемося до класифікації, яка була запропонована на воркшопі 2017 року, то ми сьогодні повинні з вами розглядати кілька таких статусів. Перший статус – це є здорові переімплантні тканини. Другий статус – це є переімплантний мукозит. Третій статус – переімплантит. І четвертий статус – дефіцит твердих м'яких тканин. Давайте почнемо кілька слів, скажемо про дефіцит твердих і м'яких тканин. Відповідно, яка ж може бути причина? Неправильне розташування імплантата, відсутність щічної кістки, тонкі м'які тканини, відсутність кератинізованих тканин, стан прикріплених сусідніх зубів та хірургічна травма може призводити до дефіциту тканин навколо імплантатів. Відповідно, який же ж висновок? Дефіцит твердих і м'яких тканин в ділянці імплантатів може бути результатом численних факторів, зокрема, тонкі м'які тканини, відсутність кератинізованої сльозової оболонки, кістки. І коли з'являється більше одного фактору, який призводить до дефіциту твердих або м'яких тканин, важкість отриманого стану може збільшуватися. Відповідно, якщо в нас будуть оголюватися активна поверхня імплантату, відповідно, буде великий ризик того, що там буде переімплантит, і ми цю конструкцію цілу можемо втратити. Відповідно, якщо ми з вами розглянемо фактори, які можуть впливати на стабільність переімплантних м'яких тканин, це може бути кератинізовані тканини чи не кератинізовані, прикріплені м'які тканини, рухомі чи нерухомі. Відповідно, також товщина м'яких тканин, також кісткова тканина, розташування вестибулярної кісткової пластинки і товщина міжзубної кісткової перегородки, рівень кістки до імплантата, а також протетичні імплантологічні фактори, зокрема мікро- і макроструктура шийки імплантата, з'єднання між абатментом і імплантатом і протетикою, тобто цей інтерфейс. Ну і хірургічне позиціювання імплантату теж може вплинути на стабільність тих тканин навколо імплантатів. Зокрема, негайна чи відтермінована імплантація, 3D-позиціонування імплантату. Якщо ж ми розглянемо причини втрати кісткової тканини, їх є дуже багато, і фактично по кожному пункту можна говорити дуже довго. Але оскільки сьогодні тематика пов'язана з запальними процесами навколо імплантатів, будемо детально говорити про неї. Ще в 2000
2010 році винайшли феномен такий саутеризації. Ця саутеризація спостерігалася у всіх імплантатах, особливо в імплантатах на першому етапі їхньої інтеграції. Саутеризація – це рентгенологічна ознака формування площинного блюдцеподібного заглиблення між найбільш цервікальною точкою первинного контакту. Тобто утворення такого блюдцеподібного дефекту призводило до того, що на перших етапах імплантації ми отримали втрату тканин. Відповідно, наші колеги почали цікавитися, від чого ж ця втрата проходить. І якщо ми підсумуємо всю літературу, яка на сьогоднішній день є, то, зокрема, литовська команда пропонує встановлювати імплантати в ділянку, де знаходиться товщина слизової в межах 3 мм, а команда Міцеллі пропонує встановлювати імплантати там, де слизова товщина знаходиться в межах 4 мм. Відповідно, при наявності таких товстих фенотипах слизової, після встановлення імплантату у нас абсолютно відсутня резорбція кісткової тканини. Зокрема, якщо ми зробимо рентгенівський знімок і встановимо імплантат і відразу абатмент, ми можемо побачити, як проходить розсмоктування кісткової тканини навколо платформи імплантату. Відповідно, алгоритм наступний. Ми встановлюємо імплантат в товщину слизової, в місце, де є товщина слизової, в межах 3-4 мм. Якщо ж нам не дозволяє слизова, то відповідно на цьому етапі ми її повинні або потовстити, або встановити імплантат субкристально на глибину 3-4 мм. І в такому випадку у нас оцей комплекс, він буде зберігатися впродовж довгого періоду часу. Коли ми говоримо про правильне позиціонування імплантату, ми з вами, перепрошую, повинні розуміти, на якій глибині встановлюємо цей імплантат. Відповідно до даної літератури, про яку я говорив вище, імплантат повинен знаходитися глибше на 4 мм за майбутню майбутнє положення оцієї частини зуба, тобто зеніту майбутньої коронки. Відповідно, встановлюючи імплантат, ми повинні встановлювати його з таким розрахунком, щоб активна поверхня імплантата була розташована на 4 мм майбутньої реставрації. Якщо ж ми говоримо про імплантати, ну і відповідно розглядаємо правильне позиціонування в трьох площинах. Якщо ми говоримо про імплантати, які встановлюються bone level чи субкристально, то активна поверхня, активна частина платформи повинна також розташовуватися на 4 мм, апікальніше від майбутнього зеніту розташування м'яких тканин і даного зуба. Також ми можемо звернути увагу, що колеги наші радять встановлювати імплантати tissue level, зверніть, будь ласка, увагу, на рівні тканин, так? А імплантати bone level на рівні кістки або субкристально. І в такому випадку у нас ті тканини будуть достатньо стабільними впродовж довгого періоду часу. Коли ми з вами розглядаємо 3D-позиціонування імплантата, необхідно розглядати також і розташування шахти, яка дозволить зробити конструкцію в майбутньому прикручуємо. Відповідно, вестибулярна товщина кісткової тканини, вестибулярна товщина слизової дозволить нам створити всі умови, щоб ці тканини гарно кровопостачалися і наша конструкція абсолютно вписувалася в гармонічно в зубний ряд і особливо в зубний ряд з власними зубами. Відповідно, якщо ми це будемо порушувати, то звертаючись до дослідження Ігнаціо Санс-Мартін, показує, що якщо імплантат ми сильно нахилимо вестибулярно,
Відповідно, в такий спосіб ми отримаємо неможливість створення ортопедичної конструкції максимально наближеної до сусідніх зубів. Можливо, там запалення не буде, але естетики ми там не отримаємо. Відповідно, що для цього потрібно? Потрібно встановлювати імплантати в правильному положенні для того, щоб всі ділянки тканин, які будуть знаходитися в межах альвеолярного паростка, будуть мати можливість там гарно кровопостачатися і утримуватися впродовж довгого періоду часу. На прикладі цього кейсу ми з вами можемо сказати, що провести експлантацію, оскільки ви бачите, що ця конструкція абсолютно не дозволяє виконати ортопедичну конструкцію, тому такий імплант ми видалили. Видалили імплантат, видалили інші зуби, інші імплантати, встановили їх в правильному положенні, зробили неправильну кісткову. Виявилися вже кращі. Поганий інтернет, Наталя? Так, так, перебиває трішки, ну, тобто пропадає звук. Учасники, напишіть нам, будь ласка, чи вас теж саме, чи це тільки в нас? Зараз одну хвилинку, будь ласка, бо це технічне питання. Теж саме, трішки з інтернетом можуть бути перебої. Ну, просимо нас вибачити, такі технічні складнощі. Юрій Володимирович, продовжуйте. Ось оцю табличку видно, що в мене тут є внизу чи ні? Ні, таблички зараз не видно, видно тільки кейс. Окей, добре, поїхали далі. Отже, ми створили всі умови для того, щоб зубний технік, ортопед могли виготовити конструкцію максимально наближено до власних зубів. Бачите, як розташовуються зеніти зубів, власних зубів на коронки на імплантатах, і вони, очевидно, можна ще попрацювати і зробити більш гармонійний контур ясен і зубів. Якщо ж ми з вами розглянемо літературу, якщо порушувати правила паралельності імплантатів і розставляти їх дещо нахиленими в сторону в осьовому напрямку, якщо будемо порушувати, то такі не носять жодної проблеми. Тобто правильно сформована ортопедична конструкція дозволить повноцінно доглядати пацієнтові за тими імплантатами і відповідно нести навантаження без ніяких проблем. Відповідно, наступна нозологія в нас – переімплантний мукозит. Він характеризується кровоточивістю презондування та візуальними ознаками запалення. Тобто всі ознаки запалення, які присутні у м'яких тканинах, ми з вами можемо побачити візуально. Зокрема, на даній прозірці з правої сторони ви бачите, що тканини себе ведуть не зовсім добре. Тут є незначна гіперемія. При натисканні виділяється такий серозний ексудат, тобто це означає, що там є проблема. Відповідно, нам треба зрозуміти, звідки ж та проблема взялася. Чи це за рахунок нальоту, чи це, можливо, ще щось інакше. Відповідно, якщо ми візьмемо основні докази на сьогоднішній день, які говорять про те, коли може виникнути переімплантит, то до них відносять незадовільна гігієна, парадонтит в анамнезі і коріння. Обмежені докази мають діабет, зловживання алкоголем і куріння сигарет більше 19 грам на день. І суперечливі обмежені докази – це поліморфізм інтерлейкіну 1 і відсутність кератинізованої слизової оболонки і мікротопографія поверхні імплантата.
Відповідно, якщо ж ми візьмемо імплантат, і для того, щоб отримати пришвидшення остеоінтеграції, була придумана спеціальна обробка імплантатів, щоб пришвидшити швидкість приклеєння до поверхні імплантату, з одної сторони, проте з другої сторони, ця спеціальна обробка дозволила максимально швидко колонізувати Staphylococcus aureus практично повністю поверхню імплантата. Відповідно, якщо ми візьмемо, знову ж таки, за літературу, то ця адгезія колонізує 50% всіх наших імплантатів. Відповідно, будь-яке оголення активної поверхні імплантату може призводити до того, що ми отримуємо мукозит, як наслідок майбутньому переімплантиту. Відповідно, якщо ж дивитися в 10-літньому спостереженні виживання усіх імплантатів, всі пацієнти з лікованим парадонтитом були в кращому стані, чим з неправильною гігієною. Тому фактично всі пацієнти, яким проводиться дентальна імплантата, вони постійно повинні бути під нашим доглядом. Зокрема, висновок такий, що в даній статті рекомендується всіх пацієнтів бачити з інтервалом 3-6 місяців, в залежності від того, яка конструкція, і в залежності від того, як кожен пацієнт справляється з гігієною. Це ще одне дослідження, яке проводили з метою вивчення, накопичення плівки в ділянці титанових абатментів і в ділянці цирконіових абатментів. І якщо звернути увагу на те, що два різних та якби типи матеріалу і на перший погляд цирконіові абатменти мали би кращий результат, то в першому періоді, тобто до року, очевидно, перевага була цирконіових абатментів. Але пізніше, через рік, фактично, накопичення біоплівки в ділянці титанового абатмента і цирконіва було однаковими. Висновок. Переімплантний мукозит обумовлений накопиченням біоплівки, яка порушує гомеостаз господаря мікроба в проміжку імплант-слизова, що призводить до запального ураження. Переімплантний мукозит на рівні біомаркерів є зворотнім станом. Таким чином, клінічне значення полягає в тому, що оптимальне видалення біоплівки є необхідною умовою для профілактики та лікування переімплантного мукозиту. І більше я би сказав, що переімплантний мукозит дуже швидко прогресує, переходить в переімплантит, тому всі пацієнти, в яких є дентальні імплантати, повинні регулярно обстежуватися. Відповідно, на цьому етапі ми з вами повинні проводити обстеження і в тій чи іншій мірі бачити динамічно, спостерігати за тканинами навколо імплантатів. Тепер, якщо ми з вами подивимося на клінічні прояви переімплантної інфекції, я би хотів звернути увагу на ще одну складову, яка у нас може траплятися під час вивчення тканин навколо імплантатів. Ми з вами говорили про переімплантний мукозит, зокрема, що це є процес зворотній, що там накопичується наліт, що там кровоточивість є. Проте там є хибна або істинна кишеня відсутня, може бути, може не бути біль, може бути, а може не бути гноєтеча, може бути набряк, гіперемія. Проте, якщо ми говоримо про переімплантну гіперплазію, то зверніть, будь ласка, увагу, вона буде виявлена в тих чи інших ділянках, в тих випадках, коли переімплантному мукозиті цієї кишені не буде. Ось, і це ключове рішення, яке буде говорити про те, що це є або гіперплазія, воно буде мати змінений колір, так як ви бачили на верхній прозірці. Ось тут, будь ласка, зараз. Ось тут. І, власне, це було спровоковано одним фактором, про який ми з вами проговоримо трошки нижче. Ще одна, фактично, велика робота була проведена, і фактично вона дозволяє на тому чи іншому етапі
проводячи ту чи іншу діагностику, говорити, власне, про проблеми, які виникають навколо імплантату. І ті проблеми, які виникають, і ми їх відразу виявляємо, то вони усуваються дуже швидко методом усунення тої чи іншої проблеми. Якщо це біоплівка, то біоплівка. Проводимо правильно навчання даної людини, показуємо засоби. Крім біоплівки, ще може бути один чинник, який може призвести до запалення навколо м'яких тканин навколо абатмента. Зокрема, це цемент, зверніть, будь ласка, увагу, який в свою чергу призводить до руйнування не тільки навколо супракристального комплексу, але і руйнування кісткової тканини. Відповідно, ми повинні робити все, щоб цього не відбулося. Крім того, розташування імплантатів між собою теж може мати ключове рішення, ключовий фактор у тому чи іншому розвитку захворювання. Відповідно, якщо ми говоримо з вами про розташування цих імплантатів, і імплантати мають можливість зробити перемикання платформ, то правильне розташування цих імплантатів може дозволити зберігати міжімплантний простір, простір, в якому буде знаходитись м'які тканини. Відповідно, це дослідження говорить про те, що у вузьких беззубих секторах, де імплантати повинні бути розташовані на відстані менше 3 мм один від одного, ми можемо використовувати імплантати з переключенням платформ і мати відстань між імплантатами в межах між 1,5 і 3 мм. І в такий спосіб, за рахунок переключення платформ, ми будемо збільшувати величину оцю там, де знаходяться м'які тканини, і як наслідок покращувати кровопостачання. На цьому клінічному випадку ми зможемо побачити, яка проблема була під час встановлення у даного пацієнта. І ця проблема була пов'язана з тим, що імплантати поставили досить близько один до другого. Але ключовим було те, що коли ми детально будемо вивчати цю ділянку, ми з вами побачимо, що з медіальної сторони цього імплантата знаходиться різцевий канал. Так? Відповідно, відстань між зубами виглядала ніби достатня, але з цієї причини, що тут був канал, оператор, який встановлював ці імплантати встановив їх досить близько. В результаті була дуже погана гігієна і постійно неприємний запах. Ну, скажімо так, даного пацієнта дуже це турбувало. Відповідно, на цьому етапі треба було виправити цю ситуацію. І першочергово ми забрали ці два імплантати. Після виділення цих імплантатів провели м'якотканинну аугментацію, збільшивши м'якотканинний компонент. І після загоєння цих тканин ми бачимо, як гарно вже почали формуватися м'які тканини в ділянці тимчасової конструкції. Після того, як пройшло загоєння, після діагностики комп'ютерної томографії, пацієнтка відмовилася від додаткових хірургічних втручань з метою збільшення кісткового альвеолярного паростка, і було прийнято рішення провести імплантацію в ділянці зуба 2-2 і виготовити підвісну конструкцію. Таким чином, провівши м'якотканинну аугментацію і імплантацію, ми створили всі умови для того, щоб у пацієнта було всі можливості до догляду за цією ділянкою. Відповідно, м'якотканинний компонент, подивіться, будь ласка, якої величини можна зберігати впродовж довгого періоду часу. Ну і, відповідно, динамічне спостереження 6 років. Подивіться, як ведуть собі м'які тканини після м'якотканинної пластики. Вони є стабільними. При гарній гігієні їх можна зберігати довгий період часу. Ще одним фактором, який може негативно впливати на навколоімплантні тканини, це є зроблений неправильний дизайн ортопедичної конструкції. І після усунення оцього неправильного дизайну, після створення всіх нормальних можливостей до самоочистки,
до міжімплантної гігієни м'які тканини самі загоюються, і після м'якотканинної аугментації ми дали можливість повноцінно сформувати такий дизайн, тимчасовою конструкцією, який в майбутньому потім дозволив перевести ті коронки на постійні. І зверніть, будь ласка, увагу, архітектура, сама форма м'яких тканин максимально наближена до тканин навколо сусідніх зубів. Відповідно, які ми повинні зробити висновки? Ми повинні робити конструктивні такі правильні кроки, які дозволять комплекс, імплантат, протез, абатмент створити таким чином, які би дозволили всі тканини, які знаходяться навколо імплантата, зберігати з урахуванням анатомічних особливостей сусідніх зубів. Відповідно, ми повинні враховувати тип з'єднання імплантат-абатмент, абатмент-протез, правильно робити форму таку, яка би дозволила супракристальний комплекс надійно захищати від травми і дозволяти максимально пацієнтові проводити домашню гігієну і максимально зберігати тканини у довгостроковій перспективі. Тепер вернемося до того кейсу, який же я вам говорив. У нас була пацієнтка з первинною адентією 22-го зуба. Був дуже тонесенький альвеолярний паросток. Була проведена кісткова пластика за технікою Кюрі. Зверніть, будь ласка, увагу, з піднебінної сторони пластинка була, з вестибулярної. В проміжки була внесена кісткова стружка. Через 4 місяці був проведений імплантат, була проведена м'якотканинна аугментація. І фактично на цьому етапі пацієнт перейшов до ортопеда. І на етапі рентгенівського знімка ми пропустили ось оці от ділянки. Ці ділянки – це невеличкі кісткові гранулки, які фактично не інтегрувалися в цей конгломерат. І вони в майбутньому за рахунок відкривання і попадання бактерій запалилися. Відповідно, на цьому етапі після встановлення тимчасової коронки пішло запалення за рахунок оцих гранулок. Тому, коли ми протезуємо, обов'язково ті гранулки треба забирати. Після ревізії тих гранулок, ви бачите, як тканини загоїлися, і фактично вони зараз є здорові протягом довгого періоду часу. Ще один клінічний кейс, ми з вами можемо звернути, будь ласка, увагу на те, що в нас є один випадок і другий випадок, це одна і та сама людина. І на ваш погляд і оцей варіант говорить про те, що в нас є тут просвітлення кісткового малюнку. Проте лікування в цьому випадку і в цьому випадку буде зовсім різне. Коли ми розібрали цю коронку, то ми побачили, що тут є запалення, бачимо ексудат. Проте детальному вивченні і зондуванні ми виявили, що тут є кісткова тканина. І тільки ремінералізація у цієї ділянки говорить про це, що це ніби тут переімплантит. Відповідно, на цьому етапі нам треба було створити такі умови, при яких би оця псевдокишеня, яку ми фактично створили, зменшити, але зменшити з розрахунку того, щоб кератинізовані оці прикріплені ясна залишилися прикріплені кератинізованими тільки дещо зміщеними апікальні. Відповідно, техніка була наступною. Ми забрали інфіковані тканини, і оцей цілий супракристальний комплекс змістили просто апікально. Після того, коли змістили апікально, буквально вже через 3 місяці, зверніть, будь ласка, увагу, як змінилась картина. Тобто на цьому етапі вже кістка почала, знову ж таки, набирати цей кальцій, і на рентгенівському знімку ми вже чітко бачимо, що тут абсолютно був не переімплантит, а мукозит. Ну і, відповідно, динамічне спостереження за цими ділянками показує те, що тут все гаразд. І лікувати було тільки змістивши цей супракристальний комплекс апікально. Переімплантит.
Наступна нозологія. Вона виникає дуже швидко перед після мукозиту. Він також спричинений зубними відкладеннями. І він характеризується також запаленням переімплантної сльозової та подальшої прогресуючої втрати кісткової тканини. Відповідно, переімплантит асоціюється з недостатнім контролем зубних відкладень, а також наявністю в анамнезі важкого парадонтиту. Тобто, якщо у пацієнта парадонтит, то спочатку треба лікувати парадонтит, а потім проводити імплантацію. Відповідно, висновок наступний. Прогресуюча втрата кісткової тканини гребеня навколо імплантатів за відсутністю клінічних ознак запалення м'яких тканин є дуже рідкісною подією. Тому в основному це є біоплівка чи цемент. Відповідно, на цьому етапі, коли ми зондуємо, то ми спочатку зондуємо дно кісткової кишені. Відповідно, коли ми зондуємо, то зондування біля імплантату буде дещо інше, бо коли ми зондуємо біля зуба, у нас тут сполучно-тканинне прикріплення завжди є. Якщо ми зондуємо в ділянці імплантату, цього сполучно-тканинного прикріплення немає, і ми фактично зондуємо дно кісткової тканини. І, відповідно, після лікування такого переімплантиту у нас оголюється поверхня імплантату, яка потребує тої чи іншої обробки, про яку ми будемо говорити дещо пізніше. Часом таке буває, що коли ми встановлюємо імплантат, і в нас іде резорція з тих чи інших причин і кісткової тканини, і оголюється поверхнева частина імплантата, відповідно, в таких ситуаціях є великий ризик того, що ми отримуємо переімплантит, і боротися з тим буде достатньо складно. І ми можемо це побачити на цьому клінічному випадку. Відповідно, було проведене видалення зуба і була проведена рання імплантація за методикою ранньої імплантації. Але в даній ситуації ми не врахували те, що тут ще не повністю сформулювалися, не повністю організувалися м'які тканини. Відповідно, нам треба було би ще почекати десь тижнів-два для того, щоб вони гарно організувалися, і потім проводити імплантацію. Проте, цього не було зроблено, і як наслідок в даній ситуації було оголення імплантату. І якщо цей імплантат з полірованою шийкою, то в нас перспектива краща. Якщо він не з полірованою, відповідно, ми можемо отримати проблему. Відповідно, на цьому етапі ми повинні чітко вивчати не тільки тверді тканини, але й м'які. Якщо ж ми нехтуємо парадонтитом, на цьому етапі під час імплантації ми можемо теж отримати ускладнення, і в даній ситуації цей імплантат треба було нам забрати. Тепер, якщо ж будемо говорити про лікування переімплантиту, ми повинні з вами розуміти, що в нас будуть різні методики. Зокрема, перед резективною і регенеративною хірургічною методикою повинно в обов'язковому порядку проводитися парадонтальна консервативна фаза. На цій фазі ми повинні зробити все для того, щоб мінімізувати кількість нальоту навколо зубів, навколо імплантатів. І якщо ми будемо говорити про методики резективної регенеративної хірургії, ми повинні вивчити дефект, який був утворений в даній ситуації при переімплантиті. Дефекти можуть бути різні. Зверніть, будь ласка, увагу. З вестибулярної сторони пункт 1А, 1Б, він має більше вже втрата кісткової тканини, практично доходить до бокових ділянок. Дуже складна ситуація 1С, коли в нас повністю йде чашеблюдцеподібна така резорпція з вестибулярним дефектом. Досить складна 1Д і 1Е. Другий пункт, він є дещо простий. Чому? Тому що нам достатньо провести імплантопластику, і фактично на тому все може бути закінчено. Відповідно, які ж в нас в раціоні можливості? Тобто, що ми можемо робити? Ми можемо робити хірургічну очистку раневої поверхні, проводити деконтамінацію поверхні імплантату, проводити імплантопластику, можемо проводити кісткову регенеративну методику за допомогою власної кістки, за допомогою ксенотрансплантата,
Можемо проводити направлену тканинну регенерацію за допомогою м'якотканинного компонента, і можемо це все робити разом. Відповідно, я взяв на прикладі одного протоколу, скаче трохи, мені не дозволяє. Подивіться, будь ласка, що наші колеги пропонують. Відповідно, на самому хірургічному етапі спочатку зробити однохвилинну утримування хлоргексидину ротової порожнини, тобто 0,2% або 0,1% дегідрооктанідрину. Відповідно, локально знеболюємо, очищаємо супраструктуру, в кращому випадку ми можемо її зняти, антибактеріально провести іригацію хлоргексидином, потім зробити внутрішньосулькулярний розріз з відкидуванням повношарового клаптя і внутрішньою грануляційною тканиною, видалення мінералізованої біоплівки, це зробити треба обов'язково, в інакшому випадку будь-які маніпуляції будуть неефективними. Відповідно, видаляємо біоплівку за допомогою щітки, титанової щітки або повітряно-абразивного пристрою, порошок на основі гліцину або еритритолу. Обов'язково треба звернути, що це повинен бути гліцин. Чому? Тому що він розсмоктується. Відповідно, зрошення переімплантної кишені стерильним ізотонічним сольовим розчином натрій хлор, потім хімічна дезактивація ЕДТА, зрошенням переімплантної кишені стерильним ізотонічним сольовим розчином. І зверніть, будь ласка, увагу, в даному випадку з пацієнтом проговорюється про можливе використання емалево-матричних протеїнів. Проте основне їхнє завдання – це використання його тільки в ділянці зубів, цементу і кістки. Проте розглядають в даному огляді, автори розглядають і використання його також. Відповідно, накладаємо шви, системні антибіотики і після операційні настанови. А тепер клінічний випадок. Подивіться, будь ласка, колеги, здача роботи. І на цій здачі роботи ми обов'язково повинні вивчити тканини навколо всіх імплантатів, навколо імплантатів інтегрованих. І якщо ми детально будемо вивчати, то обов'язково це треба фотографувати, документувати. І в такий спосіб можемо побачити, що в деяких випадках вже може бути проблема. Зокрема, цю проблему упустили, і через певний період часу був переімплантит, було запалення, було зондування, і на цьому етапі виявлено кісткові кишені. Відповідно, тактика була первинно консервативне лікування, потім хірургічно. Деякі імплантати треба було забрати, заповнити кістково-пластичним матеріалом, а деякі ділянки імплантата, які фактично були задіяні активно на поверхні імплантата і було наліт на активній поверхні імплантаті, треба було зішліфувати. Відповідно, на цьому етапі було проведено імплантопластику, використано субепітеліальний сполучно-тканинний трансплантат і формування м'яких тканин. Була виготовлена тимчасова конструкція і спостереження колеги за цією тимчасовою конструкцією. Після того, коли пацієнт навчився чистити зуби, по формі тої тимчасової конструкції була виготовлена постійна конструкція. Зверніть, будь ласка, увагу на тип слизової в ділянці імплантатів після фіксації відразу. І зверніть увагу, як динамічно ті тканини змінюються впродовж часу. Це є 5 років, колеги. Виглядає так, що все стабільно. Пацієнт ніби чистить зуби. Проте він може розслабитися, він може десь почати курити, він може десь почати зловживати алкоголем. І зверніть, будь ласка, увагу, пацієнт пропав на 2 роки. На нижній щелепі виглядає все добре. Проте зверніть, будь ласка, увагу, через 2 роки, що ми зустріли у даного пацієнта. У даного пацієнта утворився секвестрик. Крім того секвестрика,
з'явився переімплантит. І це говорить про те, що даних пацієнтів, у яких вже були перші ознаки мукозиту переімплантиту, вони потребують детального спостереження і динамічної підтримки. А це, колеги, ще один випадок. Пацієнт звернувся до нас з зауваженнями, що в нього неприємний запах, що в нього запалення постійне. Пацієнтові було проведена імплантація, і це пацієнт звернувся до нас після фіксації постійних конструкцій буквально через півроку. Тобто конструкції були тільки ось-ось зроблені. І на цьому етапі треба було щось рятувати. Пацієнтові було встановлено дуже багато імплантатів, практично всі на верхній і всі на нижній щелепі. Ось подивіться рентгенографія. І нам треба було прийняти рішення, яке би дозволило нам його пролікувати і залишити дану конструкцію на тих імплантатах, які є. Виклик був достатньо великий. Чому? Тому що пацієнт витратив дуже великі гроші і в кінцевому результаті отримав імплантати, які він завтра міг їх втратити просто. Тому на цьому етапі було прийнято рішення демонтувати ту конструкцію максимально акуратно і попробувати працювати з кожним імплантом, зокрема. Слава Богу, що у пацієнта була невисока посмішка, і фактично, коли він посміхався, було видно тільки біла естетика. Тому ми пішли на свій страх і ризик, проговорили це з пацієнтом про те, що може бути, про те, що під час самої операції можуть бути втрачені імплантати, погодили і фактично спочатку провели консервативне лікування. Консервативне лікування виконувала Тамара Борисівна Толінська. І через 2 місяці після стабілізації процесу ми провели хірургію. Ось рентгенівські знімки, ви бачите. Тобто в нашому завданні полягало наступне. Нам треба було відкидати клапті, нам треба було забирати деякі імплантати, нам треба було проводити імплантопластику, нам треба було проводити направлену кісткову регенерацію, і це все треба було зробити за один візит. Оскільки якщо б ми це розподіляли на кілька візитів, то в нас інфекція могла би контамінуватися і перейти буквально з хворої ділянки в здорову. Зверніть, будь ласка, увагу на те, як виглядають імплантати на фотографіях в різних ракурсах. І, зокрема, ми з вами можемо бачити гнійні виділення біля багатьох імплантатів. Зокрема, ось на імплантаті 12 явно гній. Кожен імплантат був вивчений. Ми прозондували, вибрали тактику лікування. Проте максимально старалися залишити ці імплантати, і було дуже складно, але це тривало практично майже 9-10 годин. Тобто всі імплантати полірувалися борами, кісткові ділянки, де була можливість, там, де були 3-4 стінки, ми заповнювали кістково-пластичним матеріалом. І фактично навіть були імплантати, в яких залишалося буквально 3-4 мм самого імплантату в кістковій тканині. Відповідно, в тих місцях, де можна було використати кістково-пластичний матеріал, ми заповнювали. Там, де було блюдцеподібне розширення альвеолярного паростку. І фактично біля кожного імплантату це все було зроблено. Після того, коли ми обробили борами, ми обробили хлоргексидином, обробили еритритолом, почистили гарно, обробили ЕДТА,
змили фізрозчину протягом 2 хвилин, змили з розчином, заповнили в тих місцях, де можна було кістково-пластичним матеріалом, і ошили. Ось так у нас було фініш операції. Ось так загоїлось. І ви чітко бачите, що практично всі імплантати оголилися. Після того, коли зажили м'які тканини, лікаром-ортопедом в нього була повноцінна можливість оці всі ділянки заполірувати гумками. І ось такий постопераційний гігієнічний догляд було запропоновано даному пацієнту. Тобто пацієнт використовував хлоргексидин протягом 7 днів. Через 7 днів в нас був огляд. Ми зняли шви. Далі він продовжував хлоргексидином полукати. Відповідно, вже через 7 днів, коли ми йому зняли шви, він вже починав чистити над м'якою щіточкою. Потім в нас був ще раз контроль через 3 тижні. Також він промивав хлоргексидином і, відповідно, чистив щіточкою. Через 28 днів в нас знову був огляд. Відповідно, він же потрошки переходив на нормальну чистку зубів. В даній ситуації він же починав використовувати інтердентальні йоршики. І, відповідно, ми заполірували ці ділянки, де нальот більше зберігався. Відповідно, в нас контроль був через 3 місяці і через 6 місяців. Після стабілізації процесу, зверніть, будь ласка, увагу, як себе ведуть м'які тканини, як себе ведуть кістка після направленої кісткової регенерації. Можемо звернути увагу, що він в деяких місцях трошечки недочищає, проте в цілому всі імплантати, вони є чисті. Відповідно, якщо ми звертаємося до літератури, в нашій ситуації пройшло 7 років, ситуація стабільна, а наші колеги говорять, що через 5 років після хірургічного лікування переімплантиту і регулярної підтримуючої терапії у більшості пацієнтів здоров'я переімплантатних тканин було збережено. Відповідно, хірургічна тактика лікування переімплантиту є, вона не дає 100%, проте на неї ми можемо надіятися. Ну і фактично, колеги, дивіться, будь ласка, динамічно. 14-й рік, 17-й, 22-й. Рентгенівські знімки я взяв в даній ситуації в цьому місці. Це в нас є 14-й рік, це в нас є 22-й рік. Ось ця ділянка. Бачите, так був 14-й рік, так в нас є 22-й рік. Відповідно, які ми рекомендації повинні дотримуватися? Дуглас нам пропонує, щоб край абатмент коронка знаходилися на відстані більше 2 мм від кортикального рівня кісткової тканини. Відповідно, якщо він буде знаходитись на відстані 2 мм, ймовірність пошкодження нашої супраструктурою кісткової тканини буде мінімальна. Відповідно, профіль появи повинен бути увігнутим. Для того, щоб навколо кожного абатменту формувалося оце таке муфтоподібне з'єднання з вузьким діаметром, збільшенням кровопостачання і стабільністю м'яких тканин. Чому? Тому що опуклі профілі, які ми колись використовували, бо не знали, що це робити не можна, вони зменшували розташування м'яких тканин, зменшували кровопостачання і м'які тканини зміщувалися апікально. Конструкція протеза повинна забезпечувати доступність для гігієни ротової порожнини. В інакшому випадку ми можемо мати проблеми не тільки в тому, що пацієнт не зможе чистити зуби, але й нам там тяжко буде досягнути. По можливості слід використовувати реставрації, що отримуються гвинтами, оскільки якщо ми гвинтом фіксуємо коронку, то проникнення в цю борістку навколо імплантну цементу не буде. Прецизійне видалення цементу мінімізує ризик захворювання навколо імплантатів. Нам треба використовувати внутрішнє з'єднання імплантатів, оскільки внутрішнє з'єднання імплантатів сьогодні дозволяє мінімізувати проникнення бактерій в інтерфейс між абатментом і імплантатом. Ну і відповідно обов'язково треба контролювати оклюзійні сили, щоб мінімізувати перевантаження.
Ну і наостанок я би хотів проговорити про рекомендований протокол підтримування переімплантних тканин. Зокрема, ми повинні постійно пацієнта бачити. Я вже вам сьогодні говорив, що 3-6 місяців – це є термін, який дозволяє бачити пацієнта і контролювати, власне, здоров'я тканин навколо зубів і навколо імплантатів. Якщо пацієнт погано чистить зуби, то у нас є такі пацієнти, які до нас ходять кожен тиждень. Таких пацієнтів, напевно, рідко коли бувають, але у нас є такі пацієнти, які зуби просто не чистять. Але він ходить до нас кожен тиждень. Відповідно, ми візуально перевіряємо ознаки запалення. Ми повинні робити індекс зубних відкладень. Бо часом буває так, що пацієнт чистить зуби у всіх ділянках добре, а в одній ділянці не дочищає. Тому ми повинні це наголосити на цьому і підібрати такий засіб, інтердентальну щітку, можливо, монопучкову щітку, якою він це зможе виконувати. Відповідно, ми повинні з вами оцінювати глибину клінічного занурення зонду. Чому? Тому що в ділянці зубів це буде одна величина. І якщо ми використовуємо імплантат tissue level, то зверніть, будь ласка, увагу, зондування в нас може бути 2-4 мм. Але коли ми використовуємо імплантат bone level, який тим більше встановлений субкристально, то в нас ця величина може бути більше, ніж 4 мм. Відповідно, це буде автоматично цього пацієнта переводити у зону ризику. І якщо ця ділянка знаходиться в ділянці, якщо ця ділянка знаходиться в бокових місцях, де взагалі важко чистити, то в тих місцях можемо очікувати переімплантит. Відповідно, якщо в нас є збільшення глибини клінічного зондування динамічно, то ми повинні розуміти, що це є погано. Тим більше, якщо буде збільшуватися кровоточивість, то ми повинні все зробити для того, щоб це запалення змінити. Зокрема, можливо, треба буде забрати то псевдокишоні хірургічним методом. Ми також повинні з вами контролювати кровоточивість, повинні контролювати нагноєння і повинні максимально контролювати рівень м'яких тканин навколо тих коронок, які ми створили. Коронки мають мати такий контур, субкритичний, до яких повинні доходити м'які тканини. Субкритичний контур має бути такий, який би дозволяв м'яким тканинам знаходитися з одної сторони спокійно, з другої сторони самоочищатися. Відповідно, динамічно спостерігаючи за м'якими тканинами в довготривалому часі, дозволить нам аналізувати. У нас проходить збільшення м'яких тканин, у нас проходить рецесія тканин. І на цьому етапі ми повинні відразу зробити висновок, за рахунок чого це відбувається. Чи за рахунок тонкості слизової, чи за рахунок тонкості кістки, чи за рахунок того, що проходить рецесія, оголюються грубі структури імплантатів, зокрема, можуть оголюватися поверхні імплантату, що само собою буде накопичувати нальот і приводити до того, що навколо імплантата може бути мукозит і як наслідок переімплантит. Також ми повинні оцінювати м'які тканини на предмет не тільки кератинізації, а на предмет рухомості. Деякі автори рекомендують знімати навіть конструкцію ортопедичну для того, щоб вивчати рухомість м'яких тканин. Це, очевидно, можна робити при умові, якщо ті конструкції фіксуються на гвинти. Якщо ті конструкції фіксуються на цемент, не завжди таку конструкцію можна збити. Ми також повинні з вами контролювати оклюзію, оскільки оклюзія може призводити до механічних пошкоджень самої коронки. Може призводити до фізичного зламу чи згину гвинта, який фіксує коронку, як наслідок переімплантит за рахунок рухомості самої супраструктури. Ну і ми повинні з вами контролювати рентгенологічно дані конструкції на імплантатах з урахуванням кісткової пропозиції. Дані автори рекомендують це робити на початку з інтервалом 6-8 місяців, потім кожен рік. В такий спосіб, якщо ми будемо підтримувати наших пацієнтів, ми зможемо динамічно спостерігати і говорити про ті зміни і в тій чи іншій мірі
приймати активну участь у запобіганні мукозиту і переімплантиту. На цьому хочу я закінчити свою лекцію і готовий відповісти на ваші всі запитання. Наталя? Юрій Володимирович, щиро дякую вам та щиро дякую за вичерпну інформацію, за вичерпну лекцію і за науково-доказову медицину, якої було дуже багато в цій лекції. Я думаю, що всі учасники дуже вдячні. В нас багато учасників приєдналося під час самої лекції, тому повторіть, будь ласка, от стосовно цих QR-кодів, що учасники мали можливість впродовж лекції зісканувати цей QR-код і подивитися перше джерело звідти. Так, абсолютно вірно. Цей QR-код скидає відразу на ту лекцію, її можна просто подивитися в інтернеті і почитати. Дуже дякуємо вам, тому що були запитання стосовно того, чи буде запис. Так, запис буде, він буде доступний, він буде розміщений на сторінці Facebook ITI Ukraine і також в групах ITI, де є всі наші дійсні члени ITI. Зараз також, користуючись нагодою, хочу запросити учасників, які не є в членах ITI, приєднуватись до нашої спільноти. І також хочу вам запропонувати, бачу, що в нас є багато запитань, але я прошу їх вас писати в Q&A, щоб ми їх не втратили. І поки зараз ви ще пишете ваші запитання, зараз ми переглянемо чат, тому що було декілька запитань з чату, щоб ми жодного запитання не загубили. Так, і перше запитання було... це було на початку десь лекції, якщо ви зрозумієте, про що йде мова, а 31 і 41 група залишаємо? 31, 41 група залишаємо? Зубів, мабуть. Запитання від Шевчука Дмитра, будь ласка, уточніть, про що йшла мова, щоб ми могли вірно задати запитання. Дякую. Далі було наше запитання, як ви ставитесь до імплантатів з полірованою поверхнею? Дуже гарне запитання, колеги. Фактично, я сьогодні намагався заакцентувати на тому, власне, супракристальному комплексі, який не порушується при будь-якому зніманні конструкції при наявності, власне, цієї полірованої шийки, яка знаходиться в імплантатах з полірованою шийкою, які встановлюються в рівень слизової. Тобто фокус полягає в тому, що коли ви встановлюєте імплантат bone level, будь-яке зняття абатменту, формувача, будь-яке зняття постійної конструкції з гвинтовою фіксацією буде супроводжуватися з пошкодженням цього супракристального прикріплення. Тобто епітеліальне прикріплення і сполучно-тканинне прикріплення в цьому супракристальному прикріпленні буде завжди руйнуватися і, відповідно, буде проходити міграція епітелію ротового більш апікально, і, відповідно, імплантат буде мати ризик того, що він буде більше оголюватися. Всі імплантати з полірованою шийкою, демонтаж і фіксація конструкції на попереднє місце буде проходити без пошкодження цього комплексу. Відповідно, цей комплекс він буде завжди у вас стабільний на одному рівні. Тому я за такі імплантати дуже позитивно. Дякуємо. Дивіться, наступне запитання теж звучить. Що буде, якщо заглибити більше, ніж на 4 мм? Якщо я не помиляюся, мова йде про зондування. Якщо я помилилася, будь ласка. Я думаю, що тут мова йде не про те. Якщо ви заглиблюєтесь імплантатом більше, ніж 4 мм, то ви, відповідно, повинні створити такий комплекс м'яких тканин, який би дозволив вам відновити майбутній зеніт, тобто майбутній критичний контур коронки, і щоб ті м'які тканини, їх було в достатній мірі. Тобто, якщо ви занурюєтесь імплантатом глибше, ніж 4 мм, то у вас повинна бути надбудова, тобто м'які тканини товщиною більше 4 мм. Але це краще робити, не то, що краще, це більш безпечніше робити у фронтальній ділянці.
в бокових ділянках це може призвести до, ну скажімо так, збільшення цієї кишені, яка просто не зможе, ви не зможете, пацієнт не зможе контролювати наліт в тій місця, в тих місцях, відповідно, може бути мукозит і потім переімпланти. Дякую. Наступне запитання. Цирконіві імплантати повністю поліровані? Цирконіові імплантати на сьогоднішній день є двох видів. Тобто одні імплантати монолітні, другі імплантати складаються з двох частин. Цирконіві імплантати поліровані в якому розумінні? Я думаю, що тут питання стоїть про поверхню. Ну, тобто, чи поверхня обробляється, чи вона піскострується, чи вона, ну, тобто, є полірована, ну, тобто, гладенька полірована. Ну, у нас на ринку не так багато цирконіових імплантатів. Очевидно, що кожний виробник робить ту поверхню, яку вважає за потрібним. Але якщо говорити про чисто імплантати, то в них є, ну, скажімо так, перевага над титановими імплантатами лише тільки в кольорі. А відносно прилягання до м'яких тканин, ну я аналогію проводив по цирконіових і титанових абатментах, що в них можливість осідання нальоту вирівнюється через рік. Навіть якщо ми цей циркон поліруємо. Добре, дякуємо. Наступне запитання. То все ж, яка мінімальна відстань між імплантатами? 1,5 мм? Наприклад, на Штрауман BLT. Дивіться. Я, давайте, можливо, я повернуся до презентації. Зараз, одну секунду. Насправді вся література описує про відстань між імплантатами 3 мм. Проте, якщо я ті два слайди не включив в презентацію, але я вернуся. Ніколас Еліан проводили дослідження і встановлювали. В 2011 році встановлювали імплантати на відстані 2,3 мм. В одних випадках було 2 мм, а в других випадках було 3 мм. І як ви думаєте, чи була різниця між тими 2 і 3 мм? Проте імплантати, зверніть увагу, використовувалися з можливістю переключення платформи. Не було ніякої різниці між імплантатами, які bone level і які мали переключення платформ. Наступне дослідження робилося в 2014 році, і вони вивчали відстань 3,4 мм. Висновок той сам. Очевидно, я би не хотів встановлювати імплантати там, де є 1,5 мм. Але якщо у вас є тонкий альвеолярний паросток, і ви можете переключити платформи і створивши в міжімплантний оцей м'якотканинний компонент велику частину цих м'яких тканин, то ну, ризикнути можна. Саме головне, щоб там було гарне переключення платформ, і щоб там був оцей м'якотканинний компонент товстий. Причому товстий як по ширині, так і по товщині. Щоб були характеристики прикріплення і характеристики кератинізації. Бо здебільшого ми трошки зневажаємо м'якими тканинами, але оцей компонент прикріплення і кератинізації, він фактично, якщо порівняти з слизовою, то він складається з 80% колагену. Відповідно, за рахунок цього колагену, за рахунок великої товщини, ми можемо досягнути гарне кровопостачання і стабільність цих тканин. Тому фактично 2 мм цілком
реально. Головне, щоб було переключення платформ, і головне, щоб ці переключення платформ давали можливість створити достатню ширину і товщину цього сосочка. Добре, дякуємо. Наступне запитання. Як ви плануєте заглиблення імплантату, якщо один і якщо два поряд? Для того, щоб спланувати позиціонування імплантата в вертикальній площині, вам необхідно бачити дизайн майбутньої реставрації. Тобто ортопед і зубний технік формує на кожному зубі висоту. Висоту зеніту майбутньої реставрації. Ось контур майбутнього зеніту цієї реставрації і буде диктувати вам величину занурення цього імплантату. Тобто, якщо у вас береться, якщо ми умовно візьмемо центральний різець, і ортопед зубним технікум створив певний зеніт цього зуба, так? Відповідно, під ним це буде критичним контуром, який буде диктувати місце розташування м'яких тканин. Відповідно, від цієї величини віднімайте 4 мм, там 5 мм, встановлюєте на ту величину імплантат. Відповідно, якщо ви будете розглядати сусідній зуб, другий, то в нього по естетичних нормах зеніт знаходиться орієнтовно або в рівень з центральним різцем, або на міліметр корональніше. Відповідно, позиціонування платформи імплантату на другому зубі буде на 1 мм або корональніше, або в рівень з тим імплантатом, який стоїть у вас поруч. Дякую. Тобто ви відштовхуєтесь від протетики, яку вам створив ваш ортопед. Якщо ви ортопед, то ви створюєте і на ту, і від тої величини відштовхуєтесь. Якщо вам бракує м'яких тканин, додаєте м'які тканини. Але пам'ятайте, що більше ніж 4 мм м'яких тканин наростити складно. Можна, але складно. Це додаткова хірургія. Якщо ви можете скомбінувати м'які тканини і тверді по висоті, тоді робіть це разом або по черзі. Але це знову ж таки додаткова хірургія. Кожна додаткова хірургія – це і ризик ускладнень. Тобто це все ви повинні, обдумати і проговорити це з пацієнтом. Дякую. Наступне запитання. Чи можна ставити імплантат в різцевий канал? Оскільки зустрічали такі операції, наприклад, все на шести. Наскільки це коректно? Стосовно різцевого каналу, цей випадок, який я показував, його виконували 20 чимось років тому, і тоді, не настільки була імплантологія розвинена, щоб робити, якісь певні кроки для того, щоб поставити імплантат в правильне положення. На сьогоднішній день існує своєрідна така дисталізація, латералізація цього нерва. Або навіть часом буває так, що його і висікають хірурги. Тобто ви можете на цьому етапі змінити розташування цього нерва, відсунути і заповнити там кістково-пластичним матеріалом. Відповідно, у вас стане можливість постановки імплантата в правильному положенні. Я її тоді не робив, тому що вона сказала ніяких кісткових пластик, ніяких цих, от став імплантат, м'які тканини може бути. І тому ми пішли таким чином. Сьогодні, якщо б ми розглядали цей варіант, я би запропонував, очевидно, поставити імплантат в центральний різець, в правильне положення, з зміною положення цього судинно-нервового пучка і заповненням цієї ділянки кістково-пластичним матеріалом. Але в чистий канал ставити не можна. Чому? Тому що там не буде остеоінтеграції, там буде фіброінтеграція, це перше. По-друге, ви можете пошкодити судинно-нервовий пучок і отримати кровотечу, яку зупинити буде дуже складно. І кров буде йти не тільки з ротової порожнини, але й з носу. Тому це ризиковано.
Дякую. Також запитання від цієї ж учасниці. Як проводиться ревізія грану? Просто зондом у сльозовій? Чи повністю відкривається лоскут? Лоскут повністю не відкривали. Ми зняли коронку і візуально, там я взяв бінокуляри, і через бінокуляри ті гранулки всі просто забрати акуратно. Зондиком, не знаю, там екскаватором, ложечкою Лукаса акуратно забрати. Вони просто мають контакт з ротовою порожниною, з ротовою рідиною, відповідно, вони дуже швидко контамінуються і можуть призводити запалення. Після зняття запалення воно все гарно загоюється. Дякуємо. Розкажіть про еритрол і чим краще гліцину. Гліцин і еритритол – це є одна і та сама діюча речовина. Вона розсмоктується. Дякую. Яка експозиція ЕДТА, ЕДТА при обробці імплантату? ЕДТА рекомендують обробляти 2 хвилини, 120 секунд. Потім ретельно промиваєте фізрозчином і після того ЕДТА наноситься не тільки на поверхню імплантата, вона також наноситься на поверхню кореня. Тобто, якщо у вас і корінь оголений, і ви хочете там зробити направлену тканинну регенерацію чи направлену кісткову регенерацію, направлену тканинну регенерацію, тоді ви обробляєте також 2 хвилини. І якщо там є зуб оголений поверхня кореня зуба, то ви можете використати ємалово-матричні протеїни. Вони відразу осідають на цементі, запускають механізм утворення періодонтальної зв'язки, спочатку цементу, потім періодонтальної зв'язки, і потім кістки. Дякуємо. Є 2 запитання про бори. Якими борами проводиться обробка імплантату? Насправді бори повинні бути мілкозернисті. Найкраще себе поводить алмаз. Твердосплавні бори виглядають, ніби вони краще працюють, але ними треба працювати на низьких обертах. І вони насправді знімають стружку, яку потім дуже складно витягнути. Тому ми так довго працювали. Тобто, як на мене, то зараз краще алмазом користуватися. Дрібнозернистим алмазом, там, жовтим, червоним. Дякую. Ну, запитання до кейсу, який був висвітлений. Чи не краще в цьому пацієнту з численною імплантопластикою видалити всі імплантати і заімплантувати наново? Ну, дивіться, до вас прийшла людина, яка віддала 1 мільйон. І ви йому кажете, давайте ми той 1 мільйон викинемо і заплатіть нам ще раз 1 мільйон, ми вам поставимо імплант. Ну, умовно. Наступне запитання. Тобто, хто би йому вертав гроші? Це конфлікт. Ми вирішили це відтермінувати. І дивіться, будь ласка, з якого? З 14 по 22 рік. Це скільки? 6? 8 років людина ходить з зубами. Зараз вже можна говорити про те, що там можна щось забрати, щось на ново зробити. Але він не хоче. Він здорова людина, він спортсмен. Не п'є, не курить, доглядає за зубами, займається активним образом життя, радий, приходить вчасно на... Тобто, які проблеми? Людина естетично не має зауважень, людина фізіологічно, вона має якість життя, вона жує все, що хоче, вона ходить, займається тим, чим хоче, вона з зубами, вона... в суспільстві веде активний образ життя. Дякую, погоджуюсь з вами. Наступне запитання. Яка причина переімплантитів у пацієнтів з великою кількістю імплантатів? Деполіровані поверхні імплантатів залишаються на дрібному м'ясі. Причина виникнення переімплантитів, ну, є основні докази, це є наліт, це є куріння, якщо є, скажімо так, якщо ми говоримо про пацієнтів, у яких є парадонтит, то сучасна література каже, треба використовувати по мінімуму імплантатів. Тобто в тих місцях, де є можливість
робити мостовидні конструкції, роблять мостовидні конструкції. Тобто немає такого принципу, що відсутній зуб – це є показ до імплантації. Не треба там на 20, видаляти 28 зубів і ставити 28 імплантатів. Тобто є визначена кількість імплантатів, яка фізіологічно може витримати то навантаження, яке ну, ми плануємо даного пацієнта. Принцип такий, якщо є у пацієнта парадонтит, то імплантатів повинно бути мінімум. Тому що кожен наступний імплантат приведе до переімплантиту, який лікувати значно складніше. Дякую. Тому в нашій клініці немає такого великої кількості імплантатів, як, можливо, десь є в інших клініках. Тобто в нас дуже детально, ретельно вивчається парадонтальний статус. І імплантати ставляться тільки в тих місцях, де є потреба, і можна вийти, допустимо, мостовидними. Дякую. У якій формі ви використовуєте для обробки імплантату, не знаю, що саме, ну, рідкий гель або щось інше? Яка концентрація? ЕДТА, там є одна концентрація. Хлоргексидин 0,2% або 0,15%. Ну, що там ще може бути? Фізрозчин 0,9%. Дякую. Чи можемо ми встановити tissue level субкристально за умови якого біотипу ясен і висоти м'яких тканин? Ну, 1 мм, наприклад. Так, можемо. Я так практикую. Якщо пацієнт, ну, скажімо так, є велика робота і фенотип ясен потовщити на всіх зубах імплантатах немає можливості, тому що забракне м'яких тканин, то тоді ми йдемо, ну, обманюємо природу, ми навіть імплантати в tissue level встановлюємо не на рівні слизової, а встановлюємо, часом буває, субкристально. Тоді фактично ми досягаємо цього ефекту, але з можливістю їх занурити, бо часом буває анатомічні структури, чи нерв, чи там пазуха не дозволяє цього зробити. Тому це треба дивитися. Дякую. Якими засобами індивідуальної гігієни рекомендуєте користуватися пацієнтам удома? Флос чи індивідуальні щіточки, чи те й інше? На етапі діагностики у нашого парадонтолога ми вивчаємо статус пацієнта, тобто, зокрема, дивимося, як він чистить зуби, як він справляється з ділянками важкодоступними. Якщо вони є важкодоступні і, допустимо, причина нальоту є некоректна пломба, некоректна коронка на імплантаті, чи, можливо, карієс, то ми це усуваємо на першому етапі. Потім по кожній ділянці стараємося підібрати такі засоби, які би пасували. Ну, зокрема, ми рекомендуємо при тонкому типі м'які щітки, звукові щітки. Ми рекомендуємо інтердентальні йоршики. І ми рекомендуємо монопучкові щітки. І, відповідно, якщо тонкий фенотип слизової, якщо є ризики рецесії, то ми рекомендуємо... Якщо є клоновидні дефекти, ми рекомендуємо малоабразивні пасти, тому що насправді не щітка стирає емаль з зуба, а абразивна паста, абразив. Тому на це треба звертати увагу. Ну, до кожного пацієнта ми підходимо індивідуально. Дякую. Чи може знімна конструкція, метелик або протез стати причиною переімплантиту? Якщо під метеликом чи під знімною конструкцією знаходиться імплантат, то швидше всього буде причиною не тільки мукозиту, а й переімплантиту. Тим більше, якщо конструкція та фіксується і не торкається слизової, то ризиком переімплантиту може бути тільки погана гігієна. Але будь-яка знімна конструкція, незалежно там, з якого матеріалу використання, якщо вона тисне на слизову, то відповідно внаслідок такого механічного тиску кістка завжди буде тікати.
Дякую. Наступне запитання. Як технік або ортопед може прогнозувати зеніт м'яких тканин взагалі? Хірург це може спрогнозувати з операції? Це можна зробити. Сьогодні в нас є достатньо методів для того, щоб це виконати. Зокрема, якщо у вас немає сканера внутрірутового, то у вас є можливість зняти відбиток. По цьому відбитку ортопед і зубний технік повинен зробити планування майбутньої реставрації. Тобто ви повинні зробити таку реставрацію, від якої потім імплантолог мав би відштовхуватися. Тобто до вас жоден пацієнт не приходить за імплантатами. Він приходить за тим, що ви відновили втрачений зуб. А ваше завдання полягає в тому, що ви цей зуб умовно створили і від нього тоді вже планували майбутню імплантацію. Тобто сьогодні імплантологи працюють від протетики, яку хоче отримати пацієнт, навіть не лікар, а пацієнт. Тому цей дизайн вами повинен бути передбачений ще до того, коли ви візьмете в руки сверло і скальпель. Дякую. Як забрати зламаний фіксуючий гвинт супраконструкції в імплантаті, якщо імплантат сколовся пришийково? Від супраконструкції його потрібно міняти. В моїй практиці я виділяв кілька гвинтів, які не, ну скажімо так, які можна було видалити за допомогою ультразвуку. Цими техніками дуже гарно користуються наші ендодонтисти. Вони під мікроскопом вміють гарно видалити навіть такі з каналів, такі інструменти, які очима не можна побачити, не то що цей. Тобто, якщо гвинт не зігнувся, якщо не пошкоджена різьба, то ви за допомогою ультразвуку можете акуратно розкрутити цей імплантат, цей гвинт протигодинникової стрілки. Якщо ж вам це не вдасться, і він там заклинив, і фактично, а ще тим більше, якщо зламалася платформа імплантата, тоді його треба забирати. Тоді всередині в імплантаті висверлюється дірка, ну і спеціальними інструментами, експлантаторами їх забирається. Дякую. Питання наступне. Що скажете про гальваноапарат для демонстрації забруднених гвинтів? Чи є таке в Україні? Гальваноапарат для... Гальваноапарат для чого? Ну, для забруднених гвинтів. Я знаю, є ультразвукові ванночки для брудних гвинтів, які очищують. Не підкажу, не знаю відповідь на це запитання. Можливо, уточнити. Просять ще показати останній слайд. І поки ми його дивимося, у нас є ще запитання про хлорексидин. Чи призначаєте ви його на 28 діб? Чи, можливо, на якийсь інший термін? Колеги, це я брав останній слайд, чи ось цей? Ну, просять останній слайд, але ви нам напишіть. Якщо мова йде про якийсь інший, то... Останній слайд ось цей. Тут немає 28 діб. Ой. Перепрошую. Ви мали на увазі ось цей? Можливо, так, а це інше. Це інше запитання про хлорексидин. Чи призначаєте ви його на 28 діб? Ні, хлоргексидин на 28 діб я не призначаю. В своїй практиці я мав у пацієнтів ускладнення після користування хлоргексидином. Я призначаю на 7-10 днів, не більше. Причому тільки два рази в день.
В нас на прийомі ми обробляємо всіх пацієнтів після використання хлоргексидином пацієнтом в домашніх умовах. Ми використовуємо фурацилін, промиваємо фурациліном. Так, дякую. Так, і ще в нас є декілька запитань з Q&A. Просимо все ж таки ставити їх сюди, якщо ще в когось залишилися. Що за пробірка DLC-плазми з синьою кришечкою? Прошу, прошу. Що це за пробірка DLC-плазми з синьою кришечкою? Десь на початку. Так, на початку була там пробірка. Я вам не скажу, це використовувала наша парадонтолог. Не розкрию вам цю тему. Добре, наступне. Які я знаю, що це була, рідка фракція. І ми використовуємо при лікуванні парадонтиту. Добре, дякую. Наступне запитання. Яким індексом зубного нальоту користувалися? Ну, чи користуватися? Який ви порекомендуєте індекс? Нальоту? Так. Олірі? Зазвичай, ну як, ми фарбуємо, показуємо пацієнтові, де він не дочищає. Дякую. Так, я дивлюся, просто деякі запитання повторюються, ті, які були в нас в чаті, ми на них вже відповідали. А, я тут дивлюся, якщо ультразвуком забрали кусочок зламаного гвинта і відколовся шматочок самого імплантата, такий імплантат треба забирати. Якщо імплантат, якщо платформа імплантата хоч трошки пошкоджена, якщо пошкоджена різьба в імплантаті, тоді вам його потрібно забирати. Якщо ж у вас було пошкодження полірованої частини, яку ви полірували ну, там, бором, і у вас є можливість заполірувати, тоді можете просто заполірувати. Але якщо фіксація абатментом є не гарантована, то такий імплантат краще забирати. Дякуємо. Є ще також запитання, ну, тобто, знову ж таки, повертаємося до вашого кейсу з великої кількості імплантатів. Ну, тобто, цікавлять причини, які призвели до переімплантиту безпосередньо цих всіх імплантатів. Тобто, такі був. Причин є кілька. Причина перша, на мою думку, знову ж таки, я, якби я того пацієнта ввів від початку до кінця, то, напевно, я би більш точніше сказав. Але перша причина – це те, що ці імплантати були встановлені негайно. Тобто було видалення зубів, було встановлення імплантатів по негайному типу, тобто видалення і негайна імплантація, і не було враховано тип кісткової лунки в кожному імплантаті, зокрема. Часом таке буває, що альвеолярний паросток дуже є тендітний, дуже тонкий. Відповідно, будь-яке встановлення імплантату в цій ділянці несе за собою, наскільки ми пам'ятаємо, що у нас втрачається бандл-бонд, пучкова кістка. І в нас в кращих товстих фенотипах кістки і слизової втрачається до 3-4 мм вестибулярної стінки. Відповідно, якщо це не враховано, то в нас рецесія відбулася за рахунок того, що в нас не було достатньої підтримки альвеолярного паростку. Це, я думаю, причина номер один. Друга причина – те, що ви зауважили, дуже багато імплантатів було поставлено. Перепрошую. Перша причина, я думаю, що в нього видаляли зуби, в яких був парадонтит. Відповідно, не було проведене консервативне лікування. І після видалення таких зубів, бактерії, які були на зубах, вони собі залишилися в криптах язика, були в мигдаликах, тобто бактерії, які були. Якщо це робили одномоментно, без лікування, відповідно, не було можливості ті бактерії знищити. Тобто вони акурат перейшли
зубів на імплантат. Тобто це перше. Друге – негайна імплантація. По-третє, велика кількість імплантатів. Можна було б взяти менше, оскільки я акцентував на тому, що коли парадонтит, то ми імплантатів вибираємо менше. І ще один дуже важливий момент. До цього висновку прийшла Тамара Борисівна. У даного пацієнта були виявлені в той період часу глисна інвазія активна, в активній фазі. Відповідно, ну, я вважаю, що це ті основні фактори, які були зроблені, які, власне, привели до такої втрати. Протетика була зроблена прецизійно, перфектно, зауважень до протетики не було. Тому я вважаю, що це ну, ці фактори. Дякую. Ще є одне запитання. Я думаю, що це питання буде на сьогодні. Чи може період лактації впливати на остеоінтеграцію? Поставили імплантат, було в нормі. Через 2 тижні вже була нориця і переімплантит. Треба дивитися цей клінічний випадок, але якщо говорити про гормональні зміни у жінки в період вагітності, в період лактації, то я думаю, що це може впливати на остеоінтеграцію. Чому? Тому що йде велика перебудова гормональних змін, перебудова організму. Крім того, під час лактації у жінки весь кальцій виходить. Ламаються нігті, ламається волосся, шкіра стає суха, кістки ламкі, тобто може впливати, може. Щиро дякую вам за всі відповіді на запитання, щиро дякуємо ще раз за цю прекрасну лекцію. Ще коротке оголошення нашої наступної зустрічі. Шановні учасники, наступного разу ми зустрічаємося з вами 26 квітня на лекції з Валерієм Камінським і тема ускладнення субантральної агментації та їх усунення. Тому всіх запрошую, діліться посиланнями, вони будуть розміщені в понеділок на сторінці Facebook і також в групах ITI, щоб всі бажаючі мали можливість до нас приєднатися. Дякую учасникам, яких сьогодні було дуже велика кількість, що ви змогли вийти до нас онлайн, прослухати цю лекцію. І вам, Юрій Володимирович, дуже дякую ще раз за вашу вечірню лекцію. Всім до зустрічі. Буду рада, якщо вона буде корисна людям. Так, дякуємо. Все буде Україна. До зустрічі. Все буде Україна. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. До побачення. До побачення. Добраніч.